двері закриємо. Міша, добрий вечір. Добрий вечір. Добре. До мене в машину, я напишу тут. Зараз зачекайте, тут каш поїде, щоб зачитати. Я не розумію. Це ви щось розказуєте? Юра, зумніть, будь ласка, це не потрібно того всього. Що пояснення дав? Три дні яких. Ну, відмовився від пояснення? Нічого не захотів. Підписи, боже, начисто. Але ж ти при камері змісив. Ні, то адвокат сказала, що вона бере на себе відповідальність. За підпис. Каже, що стан трохи такий. Їхали, просто патрулювали і побачили, що стоїть автомобіль в кувєті, мало що не перевертається. Розвернулися, під'їхали, побачили, що сидить мужчина за рулем, питається виїхати за страх. Хотіли надати допомогу, підійшовши, побачили ознаки сп'яніння. На стан сп'яніння відмовився пройти огляд. При свідках було оформлено всі документи. Допомогли виїхати, знайшов тверезого водія, який написав розписку не передавати права керування. На водія даного авто був складений протокол за частиною 1 статті 130 за керування авто в нетверезому стані. Водій поводився не агресивно, але на співпрацю не йшов, відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Спочатку не хотів передавати посвідчення водія, оскільки складення даних матеріалів за даною статтею передбачає вилучення посвідчення водія. Також відмовлявся пред'являти документ на машину, але потім все-таки його переконали в тому, що краще співпрацювати. Був викликаний адвокат даного громадянина, йому було роз'яснено всі його права і те, що лише за умови співпраці з патрульною поліцією він зможе забрати дане авто, якщо знайде тверезого водія, який доставить авто в безпечне місце і не буде передавати право керування водію, який перебував в стані алкогольного сп'яніння протягом 24 годин. Чи вилучили права? Так, вилучили права. Виписали тимчасовий талон.